Випробовування на міцність довелось пройти судді-спікеру Чернівецького адміністративного суду Олегу Анісімову. Принадійний домашній тил досить успішного чоловіка. Сьогодні у програмі «Міцний горішок». А ми збираємося в гості. Доброго дня, пане Олеже. Доброго дня. Ми до вас в гості. Поспілкуватись з нами. Як у вас гарно, затишно. Дякую. Наразі ви є суддєю-спікером, так? Чернівецького адміністративного суду. Так. Посада досить серйозна. Так. Скажіть, будь ласка, чи існує гумор в житті в буденному або на роботі? Звичайно, існує гумор в житті буденному, на роботі. Суддя – це людина, звичайно. У нас є своя робота, вона непроста, вона інколи буває така емоційна, нервова. І для того, щоб розвантажуватися, ми жартуємо, відпочиваємо, дивимося комедії. Ну, живемо звичайні люди просто. Як ви справляєтесь з симпатією і антипатією до учасників процесу на роботі? Тобто грає це роль? Чи ні? Людина завжди має симпатію, антипатію. Це нормально, природньо. Да. Разом з тим, коли йдеш в процес, ти фактично вторгуєшся від цього всього. Для мене є сторона, є сторони, є сторона права, є сторона неправа. Для мене є якийсь добродин, для мене є зло, для мене є справедливість. Я просто фактично балансую на цих категоріях філософських і визначаю, хто правий. Я забуваю про свої симпатії. Як зазвичай ви розслабляєте свій? Можливо, якісь походи в кіно з дітьми, прогулянки, щось? Ціла я процедура. Знаєте? Я не є мисливцем, я не є рибалку, я не вживаю алкоголь тому, і не збираю гриби. Тому в мене є своє. Я перше це спортзал, по-друге це сім'я. Наразі поки сім'я, а потім спортзал. Сім'я в нас старший син або молодший вибирає собі кіно якесь таке для сімейного перегляду. Ми його всі одобряємо, сідаємо і разом дивимось по телевізору. У нас є просто звичайні прогулянки по місту. У нас є для сім'ї. Вечором лягаємо спати, я розказую їм якусь історію. Щось вигадую, щось життя, щось таке цікаве, що їм було б цікаво. Отак ми, в принципі, і живемо. Ну і спортзал для мене, тому що я туди приходжу, там в мене є мішок, я по ньому б'ю. Там звідси зганяєте свою. Все зганяю, я виходжу добрий, щасливий, усміхнений. Я всіх люблю одразу. Ви зауважили, що ви не вживаєте алкоголь, ви не палите. Тобто це дань моді, чи це дійсно ви ведете здоровий спосіб життя? Я ніколи цього не робив просто. Да. Ще коли не було моди, не було інстаграму, не було цих фейсбуків, не було взагалі інтернету, я цього не робив просто. Я знаю смак алкоголя, тому що я колишній був і військовий, там працював в органах правоохорони. Що вживали зазвичай? А що раніше вживали? Горілку вживали, да. Горілку вживали трішки, правда, трішки вживав, але вживав. Традиція була раніше, ти отримуєш звання офіцерське, такий стакан граньоний, кидаєш туди зірочки, наливаєш повний стакан горілки, випиваєш її і далі йдеш собі. Віскі, ще щось, тільки горілка. Тоді ще не було віскі, це воно пізніше було, коли вже його не вживав. Да. От і все. А далі я ці всі речі зав'язав і на сьогодні, чесно кажучи, не бачу потреби. Пані Тетяно, ви підтримуєте чоловіка в такому образі життя здоровому? У мене немає вибору. Тому я така жіноча доля підтримувати. Так, тому що цілий тиждень праці такої, і в нас субота, неділя немає вихідних, таких, може, в стандартному розумінні, немає такого, що ми впали і відпочиваємо, дивимося телевізор рідко, якщо то кіно з чоловіком і з дітьми. Неділя у нас півдня, ми проводимо в спортзалі двоє, діти нас чекають вдома і далі вже по графіку, тому я теж по спортзалам 3-4, то й 5 разів. Бачила вашу сторінку навіть в інстаграмі. Є. Але ви там чомусь підписані не по власному прізвищі і ім'я. Чому? Все вірно. Коли я реєструвався, чесно кажучи, я дуже поганий блогер, хакер, айтішник тощо. Я важко розумію. Я вводив там слова, які вводилися, і воно вибило мені самий приблизний варіант ім'я. Так я його залишив, не знав, що його треба міняти. І з тих пір я там називаюся, як Мур, чи як не пам'ятаю, що. Да? Знаємо, так, воно там, так воно там і є. В Фейсбуці я є, який є, тому що реєструвався на своє прізвище. Навіщо вам інстаграм?
Інстаграм я використовував, коли я працював у університеті, викладав студентам безпосередньо право. І враховуючи те, що вони живуть в Інстаграмі, я намагався під них адаптуватися, зрозуміти їхні проблеми. Крім того, це був за ними контроль такий, знаєте, специфічний. Ну, вони живуть зараз життя в Інстаграмі. Ви любите контролювати всіх, так? Ні, я не люблю, коли мені брешуть. От я не люблю. Тому що, каже, я була там у батьків, там десь в каледжі. Але студенти часто брешуть. Ви також були так, студентом. Так, вірно, да. Так, я була у батьків в каледжі, я не можу на пару прийти. Вона мені розказує. Я бачу Інстаграм, трансляція, егоїст. А ви ніколи не обманювали, коли були студентом? Ні. Прогулювали пари? Відверто? Ні, жодного разу. Не уроки, не пари, не прогулював. Я був така заучка, страшна зануда. Я вчив. Ну, хоч разочок. Ні разу. Ну, ні разу не був. Так скучно жити. Ну, так жив скучно, да. Чесно кажу, слово кажу, ні разу не прогулював. У вас в Інстаграмі була картинка на кшталт «Єш, молись, люби, но не виставляй в Інстаграм». Угу. Тобто, що це для вас означає? Дивіться, я, чесно кажучи, наскільки є ворог сьогоднішньої моди, не ну, молоді, а цієї моди, що все, що я роблю в житті, потрібно фотографувати. Це життя особисте. І себе ви теж не любите показати? У мене було такі ідеї, коли не було роботи, я там займаюся спортом серйозно, думаю, наберу форму спортивну, я буду показувати приклад, що який я класний. Да. Потім час такий пройшов, на сьогодні я вже кажу, що ні. Це нікому... вікове, напевно, так? Напевно, вікове. Да. На сьогодні кажу, я нічого нікому не показую, я показую собі, дружині показую, ходжу там з товаришами в баню показую, і на цьому все. Щодо Інстаграму так само бачили, що ви любите подорожувати. Зазвичай, куди вибираєте подорож? За кордон чи по Україні? Я вам скажу відверто, все залежить від фінансового ресурсу. Якщо гроші є, то я готовий їхати на край землі. Якщо їх немає, на Мальдіви? Да, на Мальдіви. Не я не був на Мальдівах, я би поїхав на Мальдіви. Але для цього треба мати гроші. Якщо немає грошей, то я подорожую, там не виходить. Це може бути Україна, це може бути... Якщо в мене є машина, і я маю гроші на бензин, чи нам на солярку, де важливо куди, вихідні я можу спокійно поїхати Кам'янець-Подільський, Львів, десь там в сторону Буковеля. Це не є проблема. Або біля Дністра, там якісь гарні каньйони. Чи вистачає у вас часу на виховання дітей? Ви працюєте багато, ви приходите додому, ви стомлений, можливо. Вистачає? Чи жінка займається? Відверто займається більше дружина. А ще от останні два дні фактично я вже зробив з дітьми уроки. Ви до цього працювали в прокуратурі, наскільки я знаю, у вас завжди керівні посади. Ви любите керувати? Ви любите, щоб ваше слово було останнім? Ну, скажу так, я люблю так, щоб люди робили правильно, щоб був порядок, напевно. Я люблю працювати. Керування, посади в суді, от, зокрема, там голова суду, заступник голови суду, там будь-що, обирали люди. Це не було моє бажання, це була пропозиція колективу мене обрати. Ті вже прокуратури, я коли працював, знову ж таки, я робив ту роботу, яку мені давали робити. Знаєш, виходить, у мене, напевно, краще робити роботу чи іншу, чи, напевно, мені простіше організувати роботу. Я не знаю, чому так, але так трапилось. А вдома ви керуєте? Ну, я натура є така, навіть я люблю, щоб було по-моєму, от реально. От є така натура, має бути по-моєму. Я прислуховуюсь, я слухаю, я консультую, але все ж таки намагаюсь робити так, просто щоб... слухаєте чи ви прислухаєтесь? Я прислуховуюсь. У мене завжди є своє якісь, знаєте, може бути ставлення суб'єктивне. Це неправильно. Я це розумію, що інколи я суб'єктивний, тому я маю бути від цього відійти, трохи бути об'єктивніше. Для цього треба думку зі сторони. А сторона мені каже зовсім по-іншому. І намагаємося це все збалансувати. От зараз думку зі сторони ми також дізнаємось. Да, будь ласка. Пані Тетяно, можна на відверту розмову трошечки? Скільки років ви вже заміжня? Ну, 17 вже. За цей час, можливо, в кожній сім'ї десь романтика пропадає. Чи романтичний ваш чоловік? Чи залишилась ця романтика в сім'ї? Так, він дуже романтичний, дуже. Навіть в часи, коли не було можливості ні придбати якийсь подарунок коштовний,
то він все рівно, він міг іти, навіть сьогодні він може йти побачити, що продається якась фіалочка гарна, чи підсніжник, пролісок, він на той маленький букетик може прийти і подарити просто так. Ну це здається, що це дрібничка, але насправді це дуже приємно. Дуже він романтичний, так. Він хоч здається, що він дуже такий суворий і притримується якихось там таких правил, все, але по життю він дуже романтична натура. У вас троє чоловіків в квартирі. Як жінці це важко, скажіть, троє чоловіків? Я ніколи не задумувалася над тим, важко мені чи ні, тому що якщо будеш про це думати, життя буде здаватися дуже складним, дуже важким, тому що ну що це за життя? Треба радіти кожній меті цього життя. У мене є аж три чоловіка, я їх всіх обожнюю, кожного по-своєму. Тому ні, я насолоджуюсь їх. Коли діти були маленькими, ваш чоловік важко працював, звісно, багато. Проблеми, можливо, якісь от такі дитячі, сімейні, по ночам вставати, нагодувати, ще щось. Ви ділили це навпіл чи ні? Чи ви справлялися з цим сама? Ну, більшість я сама, але він теж ставав. Не було у нас такого, що він там, якщо він працює і він важко втомлений, а дитина плаче, він не підходить. Ні, і памперси міняв, і купав дитину. Всі ці процедури, ці всі традиції у нас були, і діти чекали, чекали тата завжди. Ні, ну він завжди приймав участь у вихованні, завжди. Дякую вам за те, що поділились з нами такими сімейними секретами. Приєднуємось тепер знову до чоловіка вашого. Валерія, чому ви спілкувалися трошечки так з вашою жінкою, такі жіночі секрети? Скажіть, будь ласка, от ми говорили про шлюб, власне, про те, які романтичні ви чи ні в житті. В житті існує така річ, як зрада, вона можлива все-таки. Як ви ставитесь до того, якщо хтось з ваших друзів, наприклад, заведе собі коханку? Ви знаєте, є категорія тих людей, які кажуть, що раз вродився, раз женився, раз умирати буду. Да? Я страшний консерватор на рахунок сім'ї. Ну, якщо друг прийшов, сказав, Олег, ну от знайшов так, собі життя. Друзі зі мною з цією інформацією не діляться. Да? Як? Вам не можна довіряти? Ні, тому що вони не зраджують, напевно. Да? А ті, що живуть таким, скажімо, спосіб життя, там, де вони трохи гуляють, так вони не одружені, нехай гуляють на здоров'я. Да? А ті, що зі мною моє оточення, ну, принаймні, інформація свій не володіє. Я так зрозуміла, що ви дуже ціните сім'ю, так, сімейний затишок, тепло. І от щодо питання щодо стосовно вашої оселі. Хто займався ремонтом цієї квартири? Коли? Ви чи жінка? Коли ми її придбали, займалась більше дружина, фактично. Я робив вибір житла. Тоді нам, кажу, нам її подарували, начнемо з того, да. Але все, що тут є в квартирі, фактично, крім там деяких нюансів, це ідеї моєї дружини. Це її робота. Я займався більше такою роботою, я стратег. Тобто вам подобається тут все, що придумала дружина? Власне, барна стійка, до прикладу, розміщення крісел. Тобто все вам сподобалось відразу? Це моя ідея. А ви сказали, що це жінка? Це моя ідея. Кажу, деякі ідеї. Ми тепер запитаємо вашу дружину, чекайте. Вже цікаво. То чи її були ідеї при оформленні? Це була моя ідея. Та ні, ну яка твоя ідея була? Так де ж правда тоді? Кому вірити? Можливо, якийсь куточок в цій квартирі, чи якась річ найцінніша для вас, отак сімейна, можливо, якась фотографія, чи якийсь куточок, там, де ви завжди відпочиваєте, що? Ну, напевно, фотографії, тому що це з спогади. У нас є фотографії, там, де перші дні життя наших дітей. Вони дуже милі, де коли просто заходиш в кімнату і одним оком так кинули, вже підійшов, вже спогади навіялися. Та, напевно, у нас немає прив'язки до якогось місця в квартирі, тому що ми більше любимо рухливий спосіб життя, і тому, ну, напевно, в квартирі то є фотографії для нас. Кубки, медалі з різних і країн, і з України. Це карате. Чому, власне, цей вид спорту обрали? Я люблю такий спорт, і він любить такий спорт. Ви не нав'язували дитині? Ні, коли він був маленький, менше не пішов на карате 5 років, ми його привели туди. Зрозуміло, що він сам ще не розуміє, що карате. Але він любить черепашки-ніндзя. Він хотів бути черепашкою-ніндзя, у нього була така мрія. І він зараз став черепашкою-ніндзя по факту. Він
вже хлопець дорослий, йому років 16 вже є, тому він, каже, обирає. Ну, у нього всі такі книжки – Джек Лондон, Шекспір, Достоєвський. Досить цікавий вибір, я би сказала. Так, Достоєвський. Ну, ці книжки всі, до речі, колись перечитав я. Зараз досить мало підлітків читають книги. Да. У вас якось я бачу, що навпаки діти читають. 4-та гімназія в Чернівцях – це така школа, де читають всі і все. Це примусово. Ну, там виходить. На літо він отримав велику програму, він читав все підряд. Я разом з ним читаю. От останню книжку він там читав, «Алхімік» Пауло Коельо. Він прочитав, потім я її перечитав, каже, от ми так і живемо. Ви якось самовдосконалюєтесь при роботі з дітьми, при проведенні часу з дітьми? Знаєте, я навіть пішов на роботу в університет, тому що я хотів стати кращим для того, щоб коли я інформацію подаю іншим, значить я сам зростаю. Плюс молоде покоління, нове бачення, нові підходи. Я в них вчуся фактично. Чому останньому ви навчились у своєї дитини, можливо, якомусь життєвому принципу чи ще щось? Чому я останньому? Вивчу буквально позавчора, що таке дискримінант згадав. Що це? Я знаю формулу дискримінанта. А нагадайте нам, будь ласка, забули. Б квадрат і на 4А це. Меншим згадав планети нашої системи сонячної. Да. Можу назвати вам їх. Земля, а давайте назвемо. Від сонця починаючи. Давайте підемо Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпитер, Сатурн, Плутон, Уран, Плутон, Нептун. Ні. Нептун, Плутон. Так, от бачите? Ким ви бачите своїх дітей в майбутньому? Ви знаєте, я кажу так, не дай Бог бути юристами. Да, от. Чому? Я не думаю. На сьогодні, як на мене, право це консервативна і та наука, яка відмирає, як на мене. Все не міняється. Тим паче, їм це не подобається. Менше любить там малювати. Він взагалі мріє бути мультиплікатором. Працювати на фірмі Marvel і малювати там Marvel, як називається правильно, ці всі комікси. Старший, в нього трошки інші, хоче бути бізнесменом. У нього герої – це Ілон Маск, Джобс, Гейтс, це його герої, да, для нього. Чи є у вас бажання просуватись далі по кар'єрним сходам? І чи не заважатиме це в подальшому сім'ї? Звичайно, є. Я по своїй натурі, напевно, кар'єріст, тому я бажаю завжди просуватися кудись вверх. Я хочу, щоб робота мене була цікава, яка вона створювала для мене умови, щоб я міг себе реалізувати більше і створити умови для своєї сім'ї, для кращого рівня життя, наприклад. Можна сказати, що ви самозакохана людина в чомусь? Можливо, я не знаю. Я кажу, я не можу бути в даному разі об'єктивно, тому що я це про себе говорити. Це суб'єктивізм. Запитаємо пані Тетяну, чи є місце самозакоханості? Я не думаю. Мені здається, що він дуже самокритичний. Він і самокритичний, і він і критичний, він дуже до оточуючих. Чи ідеальний ви батько? Та ніякий може бути ідеальний. Не. Ідеальний батько – це таке нереальне з книжок, літератури, романів поза того сторіччя. Да. А я батько, який намагається робити так, щоб було краще дітям, ніж було мені колись в дитинстві. Давати їм те, чого не було мені. Пояснювати їм тим, те, чого не пояснювали мені. Чи дальній ви чоловік? Та взагалі жахливий чоловік, напевно. Да? Скажу, знову ж таки, дружина. Я кажу, не саме, можливо, кажуть, романтичний. Я вважаю, що не саме романтичний. Я був час такий, що я взагалі працював фактично з 7 ранку до 8 вечора щоденно, без вихідних. А от приходити додому, до прикладу, нема вечері, будете чекати жінку чи мультиварці самі зробите собі? Ну, скажу так, відверто, що в мене завжди вечеря є. А якщо, до прикладу, ви чекали б жінку? А ще такого не було. Обід. Бачите, яка у вас ідеальна дружина. Обід у мене завжди є, це дякую дружині. Каже, якщо нема вдома дружини. А продукти хто приносить додому, щоб був цей обід і вечеря? Можу привезти я, можу купити вона. Різні скільки варіант. Коштує хліб зараз? Скільки коштує хліб? 5 гривень, так? Так ви ж купляєте? Ні, дуже хліб купую, я купую дружина. До речі, я коли купую, я не рахую. Я їм кажу відверто. Вона дає мені список. Дружина дає список, я приходжу там, куди я приходжу, і дружина як буде. Вона обирає ціни, якість, я просто беру, дайте мені то, скільки. Я заплатив карточкою, розрахувався, взяв квитанцію, або не взяв квитанцію і пішов. Я чоловік. Ми вам дуже гарно дякуємо за таку цікаву бесіду, було дуже приємно з вами поспілкуватись. Дякую, що запросили до себе у гості. Будь ласка.